Привіт, я Маркіян Камиш і сьогодні 26 травня, вже 26 травня, і ми знаходимося в прекрасних прип'ятських джунглях у мікрорайоні міста, в якому все не просто заросло та перетворилось на сосновий та мішаний ліс, а в якому знаходиться дуже багато будинків, і тому тут нас помітити доволі складно, навіть якщо ми будемо галасувати і вмикати якийсь хороший Dark Ambient, аби відчути нічну Прип'ять краще.